Для нас, українців, Україна понад усе, хоча в країні досі є 13% фанатів Путіна, є таке. Але я подивлюся на те, що було, на святкування на Україну очами француза або голландця. От вони дивляться на нас і кажуть: є Путін Лукашенка, от такі автократії, жорсткі диктатури, з іншої сторони, є західні суспільства. А Україна, яка свідкує відновлення, і це саме відновлення незалежності, вона про що? Ми ж не є автократією, але ми і не є західним суспільством. Вони дивляться на нас і кажуть: так, українці, вони круті. Українці неймовірні. Ну як ну, два майдани зупинили Путіна війна. Але з іншого боку, француз або голландець дивляться і каже: подивіться на наш бізнес. Судова система там, де, там, де є, там, де і була. Серіал РНБО кожну п'ятницю, але крім РНБО, і це питають: у вас щось взагалі є? Про що ця країна? І от насправді, оскільки ми свідкуємо ювілей і день народження для країни. Ми ж існуємо не в вакуумі, ми існуємо в просторі. У нас є друзі, і друзів не можна, вибачте, бити ногами і тролити, оскільки друзі не всі ідеальні, але вони наші друзі і вони нам потрібні у війні проти Росії, проти Путіна. І коли ми їх починаємо тролити і казати: А давайте нам те, давайте нам те, давайте нам дорожню карту, вони кажуть, зробіть дорожню карту. Це має бути ваша дорожня карта, яким чином ви йдете до класичних цінностей, до сталої демократії, до сталого, нормального верховенства права судової системи, до цінності нації, про які казала тільки що пане Ірина. Тому нас сприймають з одного боку українців, як тих, хто здатний перемагати, і одночасно питають: ну, а що з країною, якій насправді 30 років? І ми маємо пояснити нашим друзям, а що з нами? Чому українці завжди краще, ніж країна? А це все ж таки святкування. Чому? І це, і, це, і це, вибачте, друзі, це ж, це ж не гасла. Це, це те питання, яке постійно нам ставлять американці, німці, брити. Тепер цей, цей парад. Я, звичайно, радію, що все ж таки після всіх цих е, незрозумілих е, меседжей тепер у нас є парад. У мене він все одно залишає таке враження. ну, Більшість техніки, яка там є, це та радянська техніка, 30 років. 30 років незалежності. Техніка. Так, у нас є тепер власні, але ж багато зразків, які не запущені. От зараз Зеленський поїде 31 серпня до Байдена. Скаже, ну, зброя для України. Байден відкриє досьє і каже: а от тут мене написано, що оборонне замовлення, коли прийнято, там десь влітку у вас. Що там, а документи під оборонне замовлення досі не прийняті, і що, щось відповідно зі зброєю? Тому ми маємо бути зрозумілі для самих себе. І зрозумілі для наших друзів, тобто сказати 30 років потрібно вже країні подорослішати і стати такою, як українці, зрозуміти, а про що ми українці, і пояснити це нашим друзям, і показати це нашим ворогам. Тому і останнє, От, е, скільки б ми не говорили про те, що ми йдемо вперед, про прозорість, От навіть ці святкування з нагоди незалежності. Ну, в принципі, свята справа. Ми навіть не можемо це по-людськи прозоро зробити і провести через звичайні тендери. Навіть це не можемо. І тоді наші друзі питають нас: ну, власне, а про що все те, що було? Тому я тут поставлю крапку і скажу насправді одну дуже зрозумілу річ. Якщо ми дійсно хочемо стати країною, яку поважають, так як українців. Щоб не було стосовно північного потоку, угод між Сполученими Штатами і Німеччиною, а щоб ми були частиною цих угод, якщо ми хочемо реально в ЄС і НАТО, ми маємо бути зрозумілими для себе, вірити самі себе і, власне, робити те, що зрозуміло для наших партнерів. Тобто іти вперед. І, і, і не займатися гігантським славомом. То у нас є парад, то у нас нема параду, то ми хочемо домовитися з путіним, а не зважаємо на паспортизацію на окупованих територіях. А за півтора роки наші друзі кажуть: так от же ж ви тоді не казали нічого. От гіганський слалом для життя країни не проходить. І це у мене враження, в тому числі від цих заходів.